Що робити з трудовою міграцією зі Східної Європи та як уникнути тисячі нових смертей біженців у Середземному морі? Такі головні теми обговорювали сьогодні на сесії ПАРЄ. Нагадаю, вперше вона проходить без української делегації. Більше новин зі Страсбурга. Дивіться у матеріалі. За останні 6 років майже 19 тисяч біженців загинули, намагаючись перетнути Середземне море. З такої невтішної статистики розпочала роботу у четвер парламентська асамблея. Депутати дискутували, як вирішити проблему. Навіть зараз, поки ми говоримо, багато людей насмілюються подолати води Середземномор'я, щоб дістатися європейського берега. Незалежно від їх мотивації до такого небезпечного кроку, втеча від війни або бідності, зміни клімату чи щось інше, залишається фактом те, що дехто з них ніколи не вийде на берег, оскільки солоні води Середземномор'я стануть їхньою могилою. Після ранкових дискусій почались неофіційні зустрічі. Одна з них з українським режисером Олегом Сенцовим. Він приїхав розповісти, що у російських в'язницях залишаються десятки інших українців. Організував візит Сенцова німецький депутат Франк Швабе. Він наразі працює також над змінами в регламенті Ради Європи, які, за його словами, мають допомогти ефективніше впроваджувати санкції. Це складна ситуація з непростими дискусіями, але зрештою ми зможемо оптимізувати наші правила. Цей світ не ідеальний, ця організація теж, але ми маємо бути готовими до роботи з країнами, які повністю ігнорують правила. І стосується це не лише Росії. Це, наприклад, Туреччина, Азербайджан. Чи Угорщина. Нам потрібні дієві інструменти. Сьогодні депутати мали познайомитися із головою української делегації. Зустріч була на порядку денному. Проте Єлизавета Ясько, яка була тут з неофіційним візитом, поїхала зі Страсбурга напередодні. В четвер я вже в Києві, бо треба зустрічатися з делегацією. Всі чекають на різні інсайти, щоб ми зустрілись вже. Все проговорили. Я, в принципі, на цей момент другого дня можу сказати, що реалізовано приблизно 80% з тих зустрічей, які планувалися. Вперше за багато років офіційної участі Україна в роботі ПАРЄ не брала. Верховна Рада вирішила не подавати повноваження нашої делегації. Таке рішення у парламентській асамблеї Ради Європи розкритикували, наголосивши, що Україна – важливий член організації, і закликали Київ до конструктивної співпраці. Рішення українського парламенту підтримали далеко не всі депутати. В опозиційній платформі «За життя» наголосили, подібні бойкоти можуть призвести до політичної ізоляції України і закликали делегатів натомість відстоювати у ЄС інтереси країни, а саме питання миру та врегулювання ситуації на Донбасі. Аліса Орлова, Олена Абрамович, подробиці, телеканал Інтер.